Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на черговий матч ігрового дня. У дивізіоні Gold зустрічається Патріот та Кривбас Медіа. Відкладений фол у пасиві Патріота уже на першій хвилині. І зараз давайте до складів команд будемо переходити. Патріот у жовто-чорних кольорах. У воротах перший номер Любомир Микитин. Сьогодні знову немає Михайла Плесюка. От він з'явився на попередній поєдинок. Загалом дуже мало матчів проводить у нинішній кампанії Михайло Плесюк. Основний голкіпер та капітан Патріота. Ну і доводиться дуже часто польовим футболістам. Багато матчів у нинішній кампанії провів Артем Долгов на останньому рубежі. Сьогодні випробують схоже Любомира Микитина. Жовто-чорні в ролі кіпера. Можливо, є якісь такі приховані таланти у Любомира Микитина. Далі польові гравці. 9-й Ігор Євтушенко, 14-й Олександр Бінєвський, 21-й Дмитро Бемберя, 6-й Ярослав Доценко, 17-й Денис Павленко та 7-й Роман Романов. Кривбас Медіа в такому складі. Команда у червоно-білих кольорах. У воротах Дмитро Калій, перший номер. Польові гравці 88-й. Він з капітанською пов'язкою Владислав Івченко. Номер 22-й Максим Радченко. 6-й Євген Рудейський. Номер 7-й Роман Лопатін. 10-й Артем Петрухнов. 20-й Ярослав Шуляковський. Та 99-й Євген Ведебура. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз ще буквально кілька слів про останні результати кожної з команд. Патріот та Кривбас Медіа перебувають унизу турнірної таблиці. У дивізіоні Gold поки що своїми результатами не вражають. У Кривбас Медіа взагалі немає ще жодного залікового балу. 4 матчі червоно-білі провели. У золотому дивізіоні всі 4 програли. Подекуди навіть були шанси у колективу зачепитися за очки. Навіть на перемогу були певні шанси. Пригадуємо шалену гольову перестрілку з Праймом, наприклад. Бінєвський тим часом чисто відбирає м'яч. Доценко виходить віч-навіч і не влучає по воротах Калія. Але щодо останнього матчу Кривбас Медіа, то колектив поступився без шансів. ФК «Армія» з рахунком 1-5. Хоча перша половина зустрічі завершилася в нічию 1-1. По перерві «Армії» вдалося остаточно зламати супротив Кривбас Медіа. Ну а щодо «Патріота», то у жовто-чорних є хоча б якісь бали в активі. У них 3 очки, 1 перемога в 3 матчах. Проте останні 2 поєдинки завершувалися невдачами. Для «Патріота», зокрема, минулого вікенду програли, пропустивши гол на останніх хвилинах. Поступилися колективу «Дірект» з рахунком 1-2. А єдина перемога, до речі, у «Патріота» була зафіксована у стартовому матчі основного етапу змагань у дивізіоні «Gold» у протистоянні із «Веселими ребятами», які на даний момент є лідерами першості. Так, ну і власне «Патріот» завдяки тій перемозі має хоча б 3 очки. Саме ці дві команди, власне, і замикають табель про ранги в дивізіоні «Gold». Є ще «Фенікс», але «Фенікс», на жаль, після відбіркового етапу так і не вийшов на турнірну дистанцію в дивізіоні «Gold». Тому «Фенікс» ми не враховуємо. «Кривбас Медіа» 9-й з 0 очок, «Патріот» 8-й із 3 заліковими балами. Тобто саме ці команди у нас і замикають табель про ранги. І очне протистояння – це шикарний шанс для Кривбаса нарешті розжитися першими заліковими балами, для Патріота здобути відповідно другу перемогу і трішки покращити свої шанси на якісь високі звершення у цьому сезоні, оскільки насправді дуже мало ще поєдинків було зіграно у золотому дивізіоні. І навіть із боротьби за медалі той же Патріот, напевно, викидати не варто. Тому справді очний поєдинок вкрай важливий для кожного із колективів.
Сьогодні у нас відбудеться ще один матч у цьому турі в дивізіоні «Голд». До речі, відразу по завершенню цього протистояння зійдуться «Дірект» та «Веселі ребята». Вчора один поєдинок теж був зіграний. КПЛО доволі впевнено розправився із футбольним клубом «Армія» з рахунком 9-2. КПЛО, колектив Романа Галицького, реабілітувався за прикру поразку від «Веселих ребят» тиждень тому. І таким чином КПЛО набрав 9 балів. Тобто на даний момент у нас відразу 4 команди у дивізіоні «Голд» очолюють турнірну таблицю. Мають 9 очок. Це «Веселі ребята», це «Євротехнобуд», це «Укргазвидобування» та «КПЛО». 3 з 4 команд провели 4 матчі, тільки «Укргазвидобування» зіграв 5 поєдинків. Тобто з цієї четвірки теоретично найгірші шанси на завоювання чемпіонського титулу в «Укргазвидобування», але поки, повторюся, щільність настільки висока, настільки мало матчів зіграли ще команди, ще зарано робити якісь прогнози в боротьбі за чемпіонство, за решту комплектів нагород. І той же «Патріот» від лідерів відстає тільки на 6 пунктів. І насправді команда ось зараз тільки четвертий матч проводить. Тобто, в принципі, статистика є такою, що у випадку перемоги «Патріот» на відстань 3 очок від лідерів наблизиться. Але, звісно, жовто-чорним ще потрібно зламати спротив непоступливих футболістів «Кривбас Медіа», які самі прагнуть нарешті розжитися першими заліковими балами. Ну і зараз, що можна сказати по стартових хвилинах, «Кривбас» насправді більше володіє м'ячем. У нас пройшла така рясна злива напередодні, і, зокрема, попередній поєдинок у дивізіоні «Бронз», чемпіонський матч за участю благодійного фонду Юрія Василишина та «Альфи», довгий час відбувався під акомпанемент дощу. Зараз уже немає опадів, але поле залишається мокрим, слизьким, м'яч також. І, звісно, на це футболістам обов'язково потрібно зважати. Потрібно ще призвичайтися до таких умов. Павленко. Романов. Поки що не вдається вийти зі своєї половини поля. Активно працюють без м'яча червоно-білі. Тут на фланзі розбирається технічно Євтушенко. Ще одного суперника прибирає, але на удар йому не дають вийти. Доценко. Доценко пробиває в ближній. Але Калій на кутовий переводить. Стандартна користь «Патріота». Доценко. М'яч намертво фіксує Калій. Калій далеко вперед, але зовсім не в ту зону відкривався партнер Євген Рудейський. Хороший пас на хід на Ігоря Євтушенка віддавав Ярослав Доценко. Зовсім трішечки якоїсь дощиці забракло Євтушенку, щоб зустрітися з м'ячем і мати нагоду вийти на побачення із Калієм. А тим часом уже майже половину першого тайму команди зіграли. Рахунок досі залишається невідкритим. Підключається до атаки третій номер. Простріли Любомир Микитин. М'яч фіксує у руках. Віктор Степанюк хороший ривок продемонстрував. Так, і, до речі, поки що особливо так і не перевіряли якісь голкіперські вміння Любомира Микитина, футболіста «Кривбаса». Так, вони мають перевагу у володінні м'ячем, але ударів поки що замало. «Патріот», в принципі, досить дисципліновано обороняється. Доценко ось зараз витикає м'яч за межі поля з-під ніг в Івченка. Лопатін. Лопатін удар, і ось він. Удар, якого так чекали гравці та уболівальники «Кривбас Медіа». Івченко відзначається результативною передачею. Лопатін забиває. І чуємо ми, підтримка сьогодні є у червоно-білих. Підтримка серйозна. Ну і давайте ще також накидаємо лайків Лопатіну за цей гол. Я впевнений, що вболівальники «Кривбас Медіа» стежать за нашою онлайн-трансляцією.
Бемберя. Отож, 0-1. Кривбас Медіа свою ігрову перевагу зумів конвертувати у забитий м'яч на екваторі першого тайму. Тепер Патріоту потрібно намагатися перехопити ініціативу. Але Кривбас теж прекрасно розуміє, що перевага в один м'яч – це аж ніяк не гарантія успіху. Тим паче до завершення протистояння залишається ще дуже багато часу. Лопатін не зумів підключити Рудейського. Романов з дальньої дистанції, але м'яч відверто зрізається з ноги. Не вдалося ось заземлити цей удар в першу чергу Романову. Микитин. Штовхає тут Шуляковський свого суперника у спину. Постраждав Олександр Бінєвський. І це перший фол у пасиві Кривбаса. 1-1 загалом за фолами. Дуже коректно у нас проходить гра. Після кількох поспіль матчів дуже таких емоційних із великою кількістю фолів. Це не наче бальзам на душу. Особисто для мене, коли настільки коректно, з повагою ставляться один до одного футболісти. Сподіватимемося, що жодного вибуху, ніякого екшену не буде. Сьогодні подібний екшен, зокрема, в дивізіоні «Бронз» облаштували уже свято штака МВ з масовою бійкою на останніх хвилинах, тому мені особисто екшену вистачить. Івченко. Рудейський. Не вдалося Кривбасу вийти з-під пресингу. Доценко зіграв на Романова, той фактично на позиції останнього захисника перебував. Важливо було не втратити м'яч. Ну і зрештою ще удар ми побачили від Романова. Але Калій тут усе контролював, бачив він, що м'яч летить вище його володінь. Романов фолить проти Рудейського. Другий фол у пасибі Патріота. Удар від Ярослава Шуляковського був заблокований. Шуляковський. На дальню стіку м'яч не проходить. Там відкривався Артем Петрухнов. Шуляковський. Нахід на Петрухнова. Прочитав цей задум футболіст Патріота. Перехопив цей пас. І зараз пауза у грі. Тайм-аут вирішують взяти футболісти Патріота за 5,5 хвилин до завершення стартової 20-ти хвилинки. Так, команди повернулися після тайм-ауту і буквально за мить після цього
Обрізка з боку патріота. Лопатін використовує цього обрізку, реалізовує вихід вічнач і вже встиг навіть відсвяткувати. Це взяття воріт із вболівальниками Кривбаса, які поруч із нашою ареною знаходяться. 0-2. Стає рахунок на користь Кривбаса. Ну а сам Роман Лопатін дубль оформлює на 15-й хвилині. Романов. Романов з дальньої дистанції. Чомусь ніхто його не зустрічав. І потрібно було бити. Патріоту потрібно якомога більше ударів. Без ударів немає голів, а команда поступається вже 0-2. Зараз Романов, вихід вічнавіч. Завадив у цій ситуації пробити Артему Петрухнову. Артем Петрухнов якраз завадив пробити Романову, так. Любомир є, якщо що. Лопатін ще одну помилку може використати, але Павленко. До кінця переслідував Лопатіна і все-таки зумів вибити м'яч на кутовий. Шуляковський. Степанюк, Шуляковський, аут на користь Кривбаса. Ну і зрештою цей аут не вдалося конвертувати у якийсь небезпечний момент гравцям у червоно-білих кольорах. Євтушенко. Євтушенко вмикає швидкість, але Івченко не поступився в такій стартовій та дистанційній швидкості супернику. І після кутового пробиває Павленко. Павленко не влучає в площину. Івченко. Лопатін. Івченко, удар! Не влучає Івченко. Зовсім трішечки у нижній кут воріт Любомира Микитина. Навряд чи Микитин рятував би свою команду, якби в самісінький кут пробивав би Івченко. Степанюк. Перший на м'ячі повертає на Калія. Шуляковський під тиском опиняється. Аут, щоправда, буде на користь Кривбаса. Доценко. Після перехоплення пробував. Ще одна спроба. І не влучає у цьому епізоді Дмитро Бемберя. Прекрасний момент для того, щоб скоротити відставання в рахунку. А нагадаю, що у нас триває уже передостання хвилина у першому таймі. Півтори хвилини до перерви. Доценко. Передача на Євтушенка. Євтушенко не зміг приборкати м'яч. Калій. Вперед закидає. Це легка здобич для Любомира Микитина. І остання хвилина у нас розпочинається. Калій. Хороший сейв.
Шуляковський. Обігрує суперника один в один. Радченко і удар відбувається. Удар повз ворота. Євтушенко до кінця бореться, вимкнувся Радченко з епізоду, не потрібно цього робити, і Калій. Калій, зрештою, накриває м'яч. Шуляковський не знаходить Радченка, але далі Шуляковський перехоплює передачу суперника. 10 секунд залишається, вже менше, але тут не зрозуміли один одного Шуляковський та Радченко. Калій блискуче діє. Так, і, власне, у нас перший тайм завершено. Рахунок 2-0 на користь Кривбаса. Другий тайм розпочався у протистоянні Патріота та Кривбас Медіа. 0-2 рахунок на користь Кривбасам. Сьогодні і справді Кривбас Медіа як ніколи близький у цьому сезоні до своєї дебютної перемоги. Приймай.
4 поразки у рамках дивізіону Gold, плюс були ще невдачі. А в рамках відбору до Суперліги та дивізіону Gold, там 3 поєдинки повинні були провести футболісти Кривбаса, зіграли, здається, якщо я не помиляюся, 2. В іще одному була зарахована технічна поразка через неявку саме команді Кривбас Медіа. Тому от в цьому сезоні суцільні невдачі. Але сьогодні ця серія може перерватися. Серія із 7 поразок поспіль. Якщо, звісно, ось такий позитивний результат і така позитивна тенденція у цьому матчі збережеться. Дублем відзначився у першому таймі Роман Лопатін. На старті другої половини зустрічі вже було зафіксовано перший фол з боку Патріота. Загалом дуже коректно у нас проходить цей поєдинок. Загалом 3 фоли було за увесь перший тайм. По перерві, можливо, у нас трішки пристрасті почнуть вирувати, оскільки так завжди буває в подібних напружених матчах. Але поки що все під контролем. Кривбас, в принципі, по ходу першого тайму, от протягом 15 стартових хвилин, володів ігровою перевагою. Більше контролював м'яч, краще м'яч тримався саме у червоно-білих. Патріоти особливо високо не пресингували, ось як, наприклад, зараз уже зі старту другого тайму. Зараз уже з огляду на рахунок їм доводиться це робити. Але тоді вони цього не робили, більше від оборони діяли, чекали шансу на контратаках і подібні шанси, безумовно, були. Ну і десь приблизно починаючи з 15-ї хвилини, коли рахунок став уже 0-2, Патріот почав вирівнювати гру, почав свої атаки демонструвати, позиційні атаки в тому числі. Звісно, рахунок змушує діяти активніше жовто-чорних. Третя поразка поспіль явно не входить у плани команди. Власне, якщо буде зафіксована третя поразка у цьому матчі, це означає, що Патріот опуститься на останню 9-ту сходинку в турнірній таблиці. У Кривбаса та Патріота, якщо такий результат збережеться, буде по 3 бали після цього туру. Але перевага в очному поєдинку дозволить Кривбасу піднятися з останньої позиції. Але, звісно, все це стане можливим, якщо рахунок збережеться. 4 хвилини команди відіграли. Калій втратив м'яч. Артем Петрухнов на чужій половині поля. Але досить швидко Кривбас Медіа повертає собі м'яч під контроль. Микитин вкидає точно на Доценка, той роль стовпа виконує. І далі Калій. Калій все ж таки фіксує м'яч у руках після цієї передачі з боку Бінєвського. Романов. Тут помилка і все ж таки не втік від підкату Романова у цій ситуації. Романюк, так. Даруйте, не Романюк, Віктор Степанюк. І зараз Євтушенко з м'ячем. Простріл Бінєвського. І Ніна Євтушенка, Ніна Доценка. Ось така передача. 1-1 за фолами. Відкладене порушення правил було зафіксовано з боку Кривбас Медіа. Стосовно Любомира Микитина, який сьогодні дебютує в ролі голкіпера, якихось особливих претензій бути не може до Микитина. Явних помилок не було з боку новоспеченого воротаря Патріот. Микитин може занести собі в актив. Що принесе нам друга половина зустрічі? Це цікаво.
Пробиває Шуляковський. За меж штрафного майданчика вище воріт пролітає м'яч. Нагадаю, що відразу по завершенні цього двобою вас чекає наступний поєдинок ігрового дня. Зараз Євтушенко обіграв Калія. І Євтушенко в порожні ворота. Закотив уже м'яч. Не мав права схибити, звісно ж, після того, як уже і сам воротаря обіграв. Доценко відзначається результативною передачею. Євтушенко забиває і скорочує відставання до мінімуму для команди у жовто-чорних кольорах. Це, звісно, додає інтриги цьому протистоянню. Проти Лопатіна фол. Друге порушення правил з боку Патріота. Так, стосовно наступного поєдинку ігрового дня. Це матч дивізіону Gold за участю веселих ребят та Директа. Зараз Івченко проривається і порушення правил, так, проти Івченка. Третій фол у пасиві Патріота. Так, один із футболістів Кривбаса зауважив, що потрібно без домашніх заготовок. А як тоді потрібно? Цікаво, хотілося б дізнатися. Двох футболістів у стінку відряджає Микитин. Кут доволі гострий, але, можливо, і прямий удар ми побачимо. Івченко та Лопатін біля м'яча. Івченко повз м'яч пробігає. Ну, все-таки домашня заготовка. Явно награна комбінація. Скидка від Лопатіна на Шуляковського. Удар в один дотик, але в підсумку доволі легко Микитин впорався з цим ударом. Лопатін втікає від Павленка. Івченко повертає на Лопатіна. І Лопатін з такої близької відстані не зумів влучити у площину. Там, звісно, трішки заважав йому суперник, нав'язував боротьбу. Тому, звісно, це ускладнювало завдання для автора дубля у складі Кривбас Медіа. Зараз Лопатін. Лопатін. Лопатін не проходить Романова. Романов не вимкнувся з епізоду. В кінцевому результаті зумів заблокувати цей удар. Корнер буде на користь команди в червоно-білих кольорах. Лопатін. Не обіграв Романова, але буде ще один кутовий з правого флангу. Микитин на місці. І Микитин фіксує м'яч у руках. Вкидає швиденько на Бемберю. 2-1 може бути вихід. Бемберя війде вчасно на Доценка. Той повертав. Доценко! Порожні ворота! Ух, ось це так момент у Патріота, щоб вже й відновити паритет у цьому матчі. Доценко вбивчу нагоду просто не реалізовує. Рудецький пробиває. Після розіграшу кутового ще один корнер. Доведеться перевиконати процедуру команді в червоно-білих кольорах. А зараз Бемберя. І ще одна можливість для контратаки. Бемберя. Не проходить його пас на Павленка. І встигають назад повернутися футболісти Кривбаса. Зараз Патріот вирішує взяти тайм-аут за 9 хвилин та 43 секунди до завершення цього двобою. Thank you.
Команди на поле повернулися. Напруженим виходить цей поєдинок. Матч двох колективів з підвалин турнірної таблиці дивізіону «Голд». Кривбас Медіа поки що зберігає перевагу в рахунку, але в порівнянні із кінцем першого тайму ця перевага встигла трішки підтанути. З двох м'ячів переваги до одного. Всього лише одного після голу Ігоря Євтушенка на 26-й хвилині. Кривбас намагається заспокоїти гру своїм контролем. Калій! Шуляковський в один дотик намагався скинути на Рудейського. І саме від Рудейського м'яч і вийшов за межі поля. Високо намагається накривати суперника червоно-білі. Але з-під цього пресингу начебто виходять представники «Патріота», але недалеко. Недалеко вони забралися на чужу територію. Манішки будемо готові. А то гості, манішки. Там у Віки манішки, у Віки манішки. У Зайчковське там в кабінеті. Право є, Вітя, право є. Веселі ребята. Веселі ребята. Гості. Калій. Лопатін. Лопатін не обігрує Доценка. Але пощастило, що поруч був Шуляковський, який підхопив м'яч, оскільки Доценко вже бачив перед собою вільний коридор, в який міг тікати. А зараз можливість для контрнаступу у Кривбаса. Передача на Лопатіна. Степанюк. Немає удару. Хто буде бити? Хто буде бити? Пробиває, зрештою, Віктор Степанюк. Здалеку вже неочевидної позиції. По ходу цієї атаки були кращі нагоди, більш оптимальні для того, щоб завдати реально небезпечний удар. Ну і Степанюк не зумів влучити у площину. Зараз Павленко. Але аут. Неправильно виконав аут. Бінєвський поспішив. Максимальна концентрація необхідна, а так по факту позбавив свою команду реально небезпечного моменту. Павленко там навіть на побачення з голкіпером міг би виходити, якби було дано зелене світло для продовження цієї атаки. Доценко. Радченко. І Степанюк. Степанюк у цій ситуації не зміг зупинити м'яч і зберегти його в межах поля. Без фолу в цій ситуації всього лише небезпечну гру. Було зафіксовано з боку «Патріота», вільний удар уже виконали футболісти Кривбаса. Стосовно фолів, три порушення правил у «Патріота», один фол у «Кривбас Медіа». Так, і чим менше часу залишатиметься, тим все більше змушені будуть ризикувати футболісти «Патріота». Друга поспіль поразка з мінімальним відставанням 1-2 явно не входить у плани колективу в жовто-чорних кольорах. За боковою лінією вводять м'яч «Патріоти». Бінєвський. З м'ячем залишатиметься «Патріот». Івченко. Просто на відбій зараз працює. 5 хвилин залишається грати. Часу ще предостатньо для того, щоб ліквідувати відставання в один гол у «Патріота».
Але останнім часом особливих моментів не виникало біля воріт Дмитра Калія. Павленко! Ось він момент, там нікому додати м'яч уже у ворота. Доценко. Бінєвський повертає на Доценка. Бемберя в один дотик. Помиляється Бемберя. Але й Кривбас не зумів вийти у контратаку. В результаті неточної передачі від Максима Радченка. Закриває м'яч корпусом Івченко і все-таки дозволив м'ячу вийти за межі поля. Тепер уже Кривбас Медіа бере тайм-аут. Трішки більше 4 хвилин залишається у нас іще у цій дуелі. Команди на поле повернулися. Останні 4 хвилини у цьому протистоянні. Кривбас Медіа 2-1. Перемагає у двобої із Патріотом. І близькою є команда до здобуття своїх перших очок у цьому сезоні, першої перемоги загалом у нинішній кампанії. Поки що контролюють м'яч футболісти Кривбаса. Час грає на їхню користь. Зараз Степанюк помиляється на своїй половині поля. Дуже неприємно це. Бемберя. Степанюк уже у захисті, у відборі відпрацьовує і вибиває м'яч за бокову лінію. Зараз Євтушенко! Євтушенко! Так, Калій! Калій де зіграв рукою? Так, Калій зіграв рукою за межами штрафного майданчика. Жовту картку. Арбітер демонструє голкіперу Кривбас Медіа. Перше попередження у цьому матчі. І другий фол, відповідно, у пасиві Кривбаса. Так, потужну стінку вибудовує Калій перед своїми воротами. Троє футболістів і він теж поруч. Можливо, кульмінаційний момент цього протистояння. Доценко на силу пробиває і стінка приймає на себе цей удар. Бінєвський. Романов, помилка. Степанюк. Кидає в прорив Радченка. Радченко, можливо, якби це були перші хвилини, можливо, і наздогнав би м'яч. Але це вже фініш цього протистояння. 39-та хвилина у нас уже розпочалася. Тому втома теж дається в знаки. Радченко. Івченко. Степанюк. Невдалий пас. Івченко. Степанюк тут помиляється. Незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться.
Минута осталась, минута! Лопатін вибиває м'яч. І зараз остання хвилина у цьому протистоянні. Доценко. Доценко, удар, Калі на місці. Розіграють аут-футболісти Патріота. Зараз пан або пропав. До речі, п'ятий польовий гравець з'являється. У складі Патріота Бамберя змінює Микитина. Так, ну що ж, Бамберя, так, Бамберя одягає маніжку. Дійсно, потрібно було виокремити п'ятого польового, який функції голкіпера такі номінальні виконує. І зараз кутовий на користь Патріота. Нагадаю, ще раз далі у нас наступний поєдинок туру у дивізіоні Gold. Уже буквально за кілька хвилин Дірект та Веселі Ребята розпочнуть свій поєдинок. 15 секунд залишається. Доценко, можливо, остання атака від Патріота. І який же невдалий пас у виконанні Євтушенка, так? Євтушенко не зумів знайти абсолютно вільного Бемберю у чужому штрафному майданчику. І Лопатін. Лопатін що, занадто довго виконував аут. І це означає, що все-таки з'являється ще шанс у Патріота. Шанс на останню атаку. Але тут довго розігрувати м'яч не вийде. Потрібно на удар когось вивести. Доценко. Євтушенко в один дотик. Івченко вибиває. Доценко. Доценко. Бінєвський на Доценка. І все. Лунає фінальний свисток. Є радість з боку футболістів, вболівальників Кривбас Медіа. Так. Для них це перша перемога взагалі у нинішньому сезоні. Перші очки у дивізіоні Gold. 3 бали набирає колектив Владислава Івченка. Наздоганяє за цим показником Патріот у турнірній таблиці. А завдяки перемозі в очному протистоянні навіть випереджає команду у жовто-чорних кольорах. А Патріот, відповідно, зазнає третьої невдачі поспіль і опускається на останню сходинку у табелі про ранги. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.